Красені рідкісної породи Basset Hound раніше подорожували хіба що на виставки. А півроку тому разом з господарем були змушені залишити Харків. Їх будинок у Північній Салтівці зруйнували. Та Basset Hound, англійська гонча собака, ну більше диванна. Цингер і Балу. Дівчинка з медальками. Ну, коли ще була молода, виступала. Прихисток Тимур з родиною і собаками знайшов у Світловодському міському палаці культури, як і десятки інших переселенців. Тут їх приймають фактично з перших днів війни. На сьогоднішній день у нас проживає 74 людини, із яких 15 діточок і 14 людей досить поважного віку. А загалом це Донецька область, тобто це люди, які приїхали буквально 13 та 17 серпня. У нас умови – це великі дві кімнати, це спортивна зала та універсальна зала, де є нормальні, тобто однакові матраси. Душ у нас – великі душові кімнати, у нас рядом спорткомплекс – це 3 минути від нас пройтися з 8 ранку до 6 вечора щодня без проблем, геть зовсім, будь ласка. На час війни заклад перетворився на гуманітарний штаб. Переселенців забезпечують триразовим харчуванням. Їжу готують централізовано і розвозять по пунктах приймання внутрішньопереміщених осіб. Ми живемо тут п'ятий день, дуже довольні. Переселенці вже інтегруються в життя громади. Так, психологиня з Харкова Аліна допомагає в реабілітації дітям. Кожен повинен робити те, що вміє, і там, де він знаходиться. Мені інколи дуже хочеться кудись йти там медиком чи щось, але я розумію, що в мене свої діти, я повинна бути мамою, по-перше, тому я не можу ризикувати життям. Але я розумію, що я можу там приходити раз у тиждень, можу займатися з дітьми і робити те, що я люблю. Ну, це по-перше. А по-друге, мені дуже важко без моєї роботи. Я дуже сумую за моєю роботою. У забезпеченні гуманітарного штабу найнеобхіднішим допомагають містяни. Приносять актуальні речі за першим покликом. Також тримають зв'язок з переселенцями, які вже повернулися у свої рідні міста. Тож у нас жила тут Олена з донькою із Сум. Вони перші переселенці, з якими я познайомилась. Вони заїхали 25 лютого. І вони десь поїхали всередині квітня, вернулись додому. У них чоловік військовий, у неї Олена, вона сама в Сумах, преподаватель в університеті. От вона уже двічі збирає там постілі і по 8 громадних мішків присилає нам сюди. Вони самі оплачують. Своїми залами та кімнатами для проживання переселенців поступилися творчі колективи Світловодська. Проте не припинили свою основну діяльність. Зараз вона спрямована на благодійність. Ми проводимо дуже багато благодійних заходів на підтримку ЗСУ. Вони невеличкі, вони маленькі, але кожен колектив виходить на вулиці, співає пісень, і люди з радістю донатять і допомагають нашим хлопчикам і дівчаткам ЗСУ. На благодійних концертах світловодці вже назбирали кошти і відправили на передову дві автівки та безліч різних потрібних речей. Роблять це з вірою у перемогу і в те, що всі українці невдовзі повернуться у свої рідні міста. Не плач, тебе знімають. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.